У Фельдманекопарк на початку зими оселилися двоє червоних вовків, які занесені до червоної книги. Хижаки довгий час були на карантині. Тепер їх перемістили до тимчасового експозиційного вольєру, що на вулиці. В екопарку повідомили, планують побудувати окремий демонстраційний комплекс для вовків та єнопідібних собак. Вони трохи погливі, але вполне доволі контактні, общительні. Вони дуже пригучі, можуть запригувати от наверх по веткам, можуть навіть залазити майже до потолка, тому у них видно, що криша і везде сітки. Червоних вовків у мультикомплексі годують м'ясом. Зоокіперка зазначає, у дикій природі ці хижаки здатні здолати тигра. Саме такий вид вовків згадується у відомому мультфільмі «Мауглі». За сюжетом їх називали «руді собаки». Ей, ви, рижі пси! Ми хазяєва джунглі! Вони обитають в Южній Азії, в Северній Азії, там, в Індії. Сократилась їхня численность, і їх занесли в Красну книгу. У нас у Фельдманекопарку дві особи, мальчик і дівчинка. Достатньо молоді вони. Надіємося, що вони попривикнуть друг до другу і надіємося на потомство. Загалом у Фельдманекопарк живуть понад 100 хижаків 40 видів. Анна Шевченко та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив».